Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ви виконаєте практичну роботу дослідження залежності між типом руху організму і будовою його тіла. Для роботи вам знадобляться підручники, малюнки тварин, визначники тварин, а також доступ до інтернет-джерел. Давайте пригадаємо, що рух – це зміна положення організму в просторі. Більшість тварин здатні до активного руху, і лише незначна частина рухаються пасивно. Основними способами активного руху тварин є плавання, рух на твердій основі, до якого належить ходьба, біг, стрибки, брахіація, повзання, ковзання, а також політ і риття. Якщо ми будемо брати середовища, де живуть тварини, то їх є чотири – наземноповітряне, водне, ґрунтове та інший організм, як середовище існування. Але пам'ятайте, що для хребетних тварин таке середовище, як інший організм, як середовище існування, непридатне. Отже, приступаємо до виконання роботи. Уважно розгляньте малюнок. На ньому зображено 7 типів кінцівок. Визначте, до якого типу належить кожна із зображених, для яких тварин характерна, а результати запишіть в зошит. Друге завдання. Вам будуть запропоновані 8 груп тварин. Уважно розгляньте їх зображення, звертайте особливу увагу на будову кінцівок. Визначте, до якого виду належить кожна зображена на малюнку тварина, який тип будови кінцівок має і який спосіб руху для неї характерний. Способів руху для деяких тварин може бути характерно кілька, вибирайте основний один або два. Отже, перша група тварин. Друга група тварин. Третя група тварин. Четверта група тварин. П'ята група тварин. Шоста група тварин. Сьома група тварин. Восьма група тварин. Результати ваших досліджень занесіть у таблицю, де вкажіть назву тварини, середовище її існування, основний спосіб пересування та тип кінцівок і особливості їх будови. В кінці роботи зробіть висновок про залежність між будовою кінцівок, способом пересування та середовищем існування організму.